Україна закликає світ посилити тиск на Росію для звільнення полонених моряків. Про це повідомив голова представництва України в ООН Володимир Єльченко. Дипломат передав офіційне звернення вітчизняного МЗС до генсека організації з проханням поширити його на 73-й сесії Генасамблеї. Належного лікування бранців і доступу консулів очікує від Росії Євросоюз. Про це йдеться у заяві речника представництва ЄС в Україні. Крім цього, в документі зазначили, що 15 дипломатичним місіям Євросоюзу відмовили в праві спостерігати за судовим процесом у Лефортовському суді. Нагадаю, 15-16 січня там на 3 місяці продовжили арешт усім 24 українським морякам, захопленим у Керченській протоці наприкінці листопада.